23 травня виконавчий комітет Смілянської міської ради розглянув і проголосував 29 проєктів рішень, що стосуються життєдіяльності Сміли. Зокрема, члени виконкому погодили рішення, що стосувалось програми забезпечення лікування пацієнтів, хворих на спінальну м'язову атрофію на 2025-2027 роки. Також проголосували за програму розвитку підтримки та надання медичних послуг понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування населення КНП «Смілянська міська лікарня». Аналогічне рішення виконкому стосувалося КНП «Смілянська міська стоматологічна поліклініка». Додатковим рішенням проголосували за передачу товарно-матеріальних цінностей військовим частинам ЗСУ. До міської влади звернулись військові з проханням придбати тепловізори і монокулярні прилади нічного бачення. На комісії цей лист розглянутий, дане обладнання придбано і пропонуємо передати. Сума 141 тисяча 998 гривень. Також цього дня на засіданні виконкому проголосували за затвердження планів заходів щодо складання прогнозу та проєкту бюджету Смілянської міської територіальної громади. Так як з цього року відновлюється середньострокове бюджетне планування, то в нас розпочата робота вже по складанню прогнозу. Всі розпорядники пошлі? Всі розпорядники повідомлені. На даний час основою для складання прогнозу бюджету є бюджетна декларація. Вона має бути схвалена до кінця травня місяця. Як тільки буде схвалена бюджетна декларація, тоді ми підготовимо інструкцію, роздамо всім головним розпорядникам коштів. Ми в червні місяці прогноз складемо по доходній частині, розпорядники – видаткову частину, а вже в липні проаналізуємо їхню видаткову частину і будемо працювати, щоб в серпні місяці схвалити виконавчим комітетом середньостроковий прогноз на 25-27 і подати на розгляд сесії до вересня місяця. Проголосував виконком і питання, пов'язане із затвердженням перспективного плану формування мережі закладів загальної середньої освіти. Відповідно до вимог чинного законодавства, із 1 вересня 2027 року, а також опираючись на статтю 12 Закону України про освіту, забезпечення загальної середньої освіти може здійснювати тільки такі заклади освіти – це початкова школа, гімназія та ліцей. Тому було чітко проаналізовано структуру всіх нинішніх наших закладів освіти, було враховано в першу чергу це їхнє територіальне розміщення, матеріально-технічне забезпечення, кількісний склад всіх учасників освітнього процесу, кадровий склад. І ось станом на сьогодні отримано також клопотання від всіх керівників закладів освіти про те, яким вони бачать свій заклад, починаючи з 1 вересня 2027 року. Таким чином, на 1 вересня 2027 року в нашому місті будуть працювати 4 ліцеї та 7 гімназій. Які школи у нас стануть ліцеями? Це школа номер 3 «Колегум», це НВК «Ліцей Лідер», це загальноосвітня школа номер 7 та загальноосвітня школа номер 11. Всі інші школи прогнозуються, що вони стануть гімназіями. Крім того, коли вже буде безпосередньо затверджуватися статут гімназії, то керівники можуть обрати собі підрозділи. Одним із таких підрозділів планується, що це буде дошкільне відділення. Але я хочу звернути увагу всіх, що даний план мережі, він це не є догма, тобто він є гнучкий. До 1 вересня 2027 року, звичайно, що в цей план можна вносити зміни. Прошу підтримати. Тут чітко в даному рішенні визначено, що треба робити керівникам до моменту, коли настане 1 вересня 2027 року. Але знову ж таки, опираючись на чинне законодавство, даний план формування мережі закладів нам треба затвердити ось зараз, але не пізніше 1 вересня 2024 року. Тому прошу прийняти дане рішення. До 27-го року такі заклади, як школа, вже не буде, да? До 27-го року, до 27-го року все як було, так і залишається, без змін. А з 1 вересня 27-го року діє інше чинне законодавство, і ми вже затверджуємо нові типи закладів. Також затвердили фінансовий план комунального підприємства «Смілокомунтеплоенерго» на 2025 рік та підбили підсумки роботи житлово-комунального господарства міста в осінньо-зимовий період 2023-2024. Четвертого років. Традиційно завершили засідання виконкому Смілянської міської ради розглядом питань служби у справах дітей.